Замість звичного обережно двері зачиняються, повідомлення про штурм Майдану. Майже рік тому учинок машиніста метро, що працював у підземці чверть століття, вразив усіх прихильників Революції Гідності. Його звати Віталій Завойський. Він досі керує потягами столичної підземки. Оксана Муляр зустріла чоловіка просто на одному з маршрутів. Його легко впізнати в кабіні потяга. Кремезний бородань Віталій Замойський працює на тій самій лінії, що й рік тому. Хіба що став знаменитим. Шановні пасажири, станція Майдан Незалежності закрита на вхід та вихід пасажирів і працює як станція пересадки. В зв'язку із штурмом Беркутом Наветового містечка. Сьогодні це повідомлення пан Віталій просто повторює для спецкора. Тоді, в досвіта 11 грудня, звертався до своїх пасажирів. Достатньо много пасажирів, більше, ніж звичайно, піднялись, вийшли з вагонів. Перед початком тієї зміни дивився трансляцію з Майдана. Уночі тисячі силовиків підступили до барикад, намагалися прорвати оборону, але на Хрещатик сходилося дедалі більше людей. Їхали головно на метро, саме тому Віталій вирішив, більше користі від нього буде на роботі. Я це об'являв по почтовій, коли їхав з другої сторони, просто тут попався, тут от і став знаменитим. Ко мені підбіжав працівник міліції з великими зірками, почав виясняти причину, чому я об'явив, зачем, скільки мені за це заплатили. Я бачив, що на Демеївській у мене багато працівників міліції садилось. Влаштовували розбори, але керівник не звільнив свого машиніста. І в мислях не було, за що. Згодом вони таки відчули на собі безпорадність перед владою, коли на Майдані розстрілювали людей, у цій кімнаті, лінійному пункті, просто сиділи всі машиністи напрямку. Просто було тяжело на душі і дивитися на це, коли метро стояло. Ми не звикли до цього. За десятки років роботи метрополітену це був єдиний випадок. І, сподіваюся, більше такого не буде. Віталій Замойський каже, повторив би свій учинок, якби довелося. Тільки просить не називати його героїчним. І показує фотографію свого колеги Дмитра Боровика, який загинув в АТО. І його батько – перша людина, яка мене, в принципі, везла в кабіні метрополітену. Зараз, на жаль, 26 років, він прожив на світі трошки менше, ніж я працюю в метро. Оксана Муляр, Андрій Трімбач, спецкор 2+2.